Скажіть, запис щодо плейн, як він буде за цей прийшов останні 5 хвилин? Контролер 2 чи що? Террі. Shadow Play, як ти чуєте запис останні 5 хвилин? Це щоб записало. Машина.
Густые. Можу підібрати одного на мей. Чисто ствол наліво, я зараз залітаю, ти всі ліса ж'єш. Так, скажеш, коли. Я під хвостом шью, і ти зразу ліву сторону всю поїдеш. Тупо в дерева. Кашка, да, стріляти. От час мост пролітаємо, і зразу ліса. Дері, а може ми потім заберемо этот... Наш мін, це все. Хорошо. Попробуем мазушку выбить.